туда разложился. Разложился, конечно. Райцентр «Широке». Тут, на території одного з приватних домоволодінь, відбувається ексгумація. За приміщенням літньої кухні у вигрібній ямі, десь на глибині 70 см під шаром ґрунту, було виявлено тіло померлого чоловіка. Обличчя мерця спотворене до невпізнаності. Втім, навіть без експертизи слідчим відомо його ім'я. 37-річний Дмитро безвісті зник ще в грудні. Весь цей час рідні сподівались, він живий та скоро повернеться. Втім, всередині травня оперативники отримали неспростовні докази. Чоловіка зарубали двоє його односельців. Найстаршому – 40, молодшому – 32. Вже відомо, кривавий конфлікт виник під час пиятики. Потерпевшему нанесли два удара обухом топора, после чего мужчину в бессознательном состоянии выволокли во двор, где добили лопатой. Для того, чтобы особу не было идентифицировано в подальшому, они у відрі кип'ятку розчинили цілу пачку соди та вилили йому на обличчя. Після чого закопали його у вигрібній ямі та яму закидали листям. Протягом 5 місяців душогуби, які раніше мали тюремний досвід за скоєння майнових злочинів, жили звичайним життям. В кількох метрах від заритого небіжчика влаштовували посиденьки, а сморід від могили час від часу нейтралізовували розчинами. Для того, щоб устранити запах, підозрюваємо кілька разів поливали яму, де знаходився труп, кип'ятком соди. На сьогоднішній момент оба мужчини арештовані, проводять судебне розслідування, вони признають свою вину. За умисне вбивство, скоєне за попередньою змовою групою осіб, душогубам загрожує до 15 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.